Колекція Крісле 24-го року, модель Glove. Біжевий бюстгальтер, навіть я б сказала, що він не біжевий, а такий золотий, тому що мікрофібра, вона з блиском виглядає дуже нарядно і елегантно. Дуже гарно також виглядає синя вишивка на цьому мереживі. В нижній частині чашки два шаромережева. Добре тримає великі груди. Крісле, він один із найкращих виробників для білизни в великих розмірах. Є бокова корекція. Тут також додаткова резиночка. Вона все збирає зайве і збирає груди ближче до центру. Пояс прикрашений дуже гарною вишивкою. Три ряди гачків. Бретелі в кріслайні зручні, м'які, вони з ним знімають тиск з плечей, коли великі розміри, і також не деформуються і не розтягуються. Бретелі не зйомні. Гарна, глибока, повномірна чашечка. Мережа в нижній частині не еластична, тому добре тримає форму. Чашка розподілена на три рівномірні частини. Це дає абсолютний комфорт і рівномірно розташовує груди в білизні. До бюстгальтера труси сліпи з високою посадкою. Вони візуально йдуть більш повномірні і виглядають на один розмір більше з високою посадкою сама модель. Обов'язково поповнена ластовиця, дуже гладка і приємна шовковиста мікрофібра. І пояс також є прикрашений такою додатковою відрізною резиночкою. Всередині резинка, вона схована, дуже зручна і начебто додає ще такого дизайнерського аспекту до поясу. Дуже гарна білизна, такий золотий відтіночок тої мікрофібри з блиском, тому виглядає нарядно і елегантно. В інтернет-магазині «Білизна ін'юа» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті від чашки А до Джей і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.